Всім привіт! З вами Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. І це чергове глибоке занепокоєння. Deeply concerned. Сьогодні, 8 серпня, Державний департамент США розповів історію, яка справді викликає занепокоєння і про яку варто знати українцям. Рівно 11 років тому, 8 серпня 2008 року, Росія віроломно напала на Грузію. Агресія завершилася окупацією близько 20% грузинської території. Але давайте придивимося уважно, про що саме повідомляє Державний департамент США через 11 років після вторгнення. Цього тижня російська окупаційна влада Південної Осетії почала знову пересувати лінію кордону вглиб території Грузії. Пересуває лінію кордону? Як це, спитаєте ви? А де закінчується границя Росії? Границя Росії закінчується через Берингов пролив з США. Границя Росії нігде не закінчується. Нігде не закінчується. Вже після завершення активної фази агресії, протягом 11 років Росія поступово пересувала фактичну лінію зіткнення деколи на 50 метрів, деколи на 500 метрів, деколи на 2 кілометри, деколи на додаткових 10 гектарів. Нещодавнє дослідження американської організації Heritage Foundation показало, що з 2008 по 2018 рік Росія таким чином пересунула кордон 56 разів. Причому тут треба розуміти, що це не лише захоплення територій. Цей процес супроводжується масштабними порушеннями прав людини, а іноді призводить навіть до насильства. Відомі випадки конфронтації між військовими та цивільним населенням, які закінчувалися вбивствами. А від початку війни минуло вже 11 років. В Грузії змінилася влада, російські туристи почуваються як вдома. Але окупація не лише не завершилася, вона продовжує повзти вглиб території Грузії, мов пухлина. Українській владі та громадянам варто усвідомити, що Путін розуміє лише мови сили. Він спиняється лише там, де його зупиняють. Це варто усвідомити, якщо ми не хочемо 20 лютого 2025 року, на 11-ту річницю нападу Росії на Україну, почути від Держдепу про черговий акт агресії проти України, як вчора це почули грузини. Поділіться своїми думками в коментарях до цього відео і підписуйтесь на наш канал. З вами був Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. До наступної зустрічі і наступного глибокого занепокоєння.